Четвер минає, 23-я. За Києвом і час столичних новин. У студії Наталка Сопіт. Добрий вечір. Дивіться у нашому випуску. Масштабна пожежа підземного електроколектора прямісінько посеред міста. Зволікання енергетиків завадило вчасній ліквідації вогню. Безвіз, як віз і досі там. Утім, Юнкер і Туск обіцяють, що Європарламент виконує свої зобов'язання вже до кінця цього року. Обіцяли комунальний, побудували приватний. На Троєщині люди обурені. Забудовник передумав передавати дитсадок на баланс міста. На вулиці Жилянській, 85, близько 18-ї години загорівся підземний електроколектор, яким пролягає високовольтні електромережі до багатоповерхівок. На місце події рятувальники прибули вчасно. Щоправда, приступити до ліквідації вогню змогли лише о 9:30 вечора, оскільки чекали на представників Київенерго, щоб ті вимкнули кабелі високої напруги, а це 10 кВт. На місці події працювали з півдесятка пожежних екіпажів, а також чергували швидкі. Причини та збитки встановлюватимуть після ліквідації займання. Без струму опинились десятки будинків. Енергетики обіцяли тимчасово під'єднати знеструмлену частину району на інші мережі живлення. Представник Київенерго пояснив, чому рятувальникам довелося зволікати з початком ліквідації пожежі. З 6-ї години треба було підготувати робоче місце для того, щоб вони безпечно виконували свою роботу. Для цього необхідно було переключити розподільчі пункти, які живлять центр тут, якраз цю частину, де вона попала під дане пошкодження. Причиною займання ми зможемо сказати тільки після того, коли ми виконаємо всі необхідні міри, які необхідно для того, щоб знати причину. Президент Європейської комісії Жан-Клод Юнкер вважає можливим прийняти рішення про запровадження Європейським Союзом безвізового режиму для України до кінця року, незважаючи на низку розбіжностей та труднощів, які були між країнами-членами та Європейським парламентом. Про це він сказав у Брюсселі на прес-конференції у рамках саміту Україна-ЄС. Юнкер наголосив, що подальші затримки неприпустимі. Своєю чергою Петро Порошенко закликав ЄС своєчасно виконати взяті на себе зобов'язання щодо надання Україні безвізового режиму, адже Україна свої виконала усі. Також Порошенко додав, що це перший саміт, коли не Україні ставлять питання, а наша делегація ставить питання партнерам з ЄС. Я дуже щасливий сьогодні почути передбачення президента Туска, президента Юнкера про те, що він є оптимістами, вважає, що це має закінчитися до кінця поточного року. Розбіжності, які були на сьогоднішній день задекларовані, вони є, ну, вже суто стилістичні. І я після сьогоднішньої зустрічі залишаюся оптимістом. Сьогодні спочатку доби в зоні АТО зареєстровано 11 ворожих обстрілів українських позицій, повідомляють у штабі. Бойовики застосовували міномети різних калібрів, а також гранатомети на Луганському та Маріупольському напрямках. А на Донецькому по наших позиціях у районі Опитного стріляв снайпер. Нагадаю, вчора внаслідок ворожого обстрілу Мар'їнки загинув український військовий. У Києві з'явився новий вид валютного шахрайства. Зловмисники за підробними документами орендують офіс нібито для пункту обміну валют. Дають оголошення в інтернеті про привабливий курс і чекають клієнта з великою сумою. А потім зникають із грішми через інші двері обмінника. Зокрема, таке сталося поблизу центрального залізничного вокзалу. Злодії забрали у чоловіка 200 тисяч гривень. Фальшивий пункт обміну був звичайним кіоском на ринку. На вікнах емблеми долара, у середині відеокамера. Чоловік-касир за віконцем взяв у клієнта гроші, на спеціальному апараті перерахував і вийшов з купюрами у сусідню кімнату. За кілька хвилин потерпілий запідозрив неладне, спробував відкрити двері до касира, але ті вже були заблоковані. Вибивши фанеру і відкривши шпінгалет, чоловік побачив у приміщенні драбину та діру у стелі. Ні молодика, ні грошей, звичайно, не знайшов. Продавці сусідніх магазинчиків повідомили, що нові орендарі кіоску з'явилися на ринку за 4-5 днів до інциденту. Також може бути такий варіант, що шахраї використовують підроблені гроші, гривні, для того, щоб показати особі, що ось дійсно
в нас є гривні, ви нам даєте свої долари, ми вам віддаємо наші гривні. В подальшому гривні ніхто не віддає, і потім виявляється, що ці гривні підроблені. Для того, щоб зникнути злочинцям, необхідно не більше 30 секунд з місця скоєння злочину. Враховуючи, що такі випадки не поодинокі останнім часом, правоохоронці звертаються до громадян з проханням бути обачними і обирати пункти обміну валют перевірені, які мають рекомендації ваших знайомих. Чи хоча б підійдіть і запитайте сусідні магазини, кіоски, чи довго працює цей пункт, чи є він рекомендований, чи багато в нього клієнтів. Замість комунального дитсадочка – приватний. В одному з нових мікрорайонів Троєщини забудовник божився спорудити дошкільний заклад і передати його на баланс міста, однак виконав лише першу частину обіцянки. Мешканці обурюються і влаштовують пікети. У ситуації розбирались наші журналісти. За проєктом тут мали бути дитсадок, школа і стадіон. Однак мікрорайон завершують будувати, а соціальної інфраструктури майже немає, окрім дошкільного закладу. Він розрахований на 280 дітлахів і за планами мав належати місту. Втім, замість комунального тут буде приватний садок, скаржаться мешканці. Нам построили садик замечательный, но его сейчас обещали делать его государственным, а сейчас его делают частным. Ходят слухи более 5000 гривен в месяц, а это сейчас не посильно большинству людей. Звести садок і передати його на баланс міста забудовник пообіцяв ще 2014-го. Тоді це був компромісний варіант між мешканцями нового житлового комплексу і будкомпанією. Адже фірма змінила генплан мікрорайону і замість спортмайданчика і паркінгу почала зводити чергову висотку. Тривалий час новосели блокували будмайданчик. Зрештою консенсус знайшли. Було винесено протокольне доручення у 2014 році, що забудовник за власні кошти починає будувати дитсадок і передає його потім в комунальну власність за рахунок, а понесена вартість, якби понесені кошти, йому зараховують за рахунок пайової участі. Нині садок з меблями і незабаром готовий прийняти малечу. Втім, заклад не можуть передати комунальну власність. Але як зараз з'ясовується, що немає механізму передачі садочку за рахунок погашення пайової участі. У будівельній компанії коментувати ситуацію на камеру відмовились. Телефоном повідомили, вони не проти, щоб місто забрало на баланс новозбудований заклад. І навіть запевнили, що цей процес вже триває. Однак у КМД розповіли, що проблема саме із забудовником. Сам забудовник не хоче просто передати дитсадок комунальну власність. Він хоче, щоб ми зарахували йому цей дитсадок за рахунок пайових у майбутньому. Але на сьогодні немає у міста механізму сплати чи компенсації пайових, які, можливо, виникнуть у майбутньому. Нині тривають переговори з компанією. Проблеми намагаються вирішити і в бюджетній комісії. Місто налаштоване оптимістично. Ми зараз розглядаємо всі можливості для того, щоб мешканці Троєщини мали можливість безкоштовно навчати дітей. Це ключове завдання. Яким чином ми це будемо реалізовувати? Це вже питання до переговорів, які ми зараз ведемо з забудовником. Потрібно близько 2 місяців, аби врегулювати питання, додають у КМДА. За планами, малеча у новий дитсадок прийде вже в лютому. Богдан Берненко, Олександр Козуб, телеканал «Київ». На вулиці Автозаводській триває реконструкція трамвайних переїздів. Комунальники працюють на 2 перехрестях – на розі з Луговою і Пріорською. Роботи виконують за європейськими технологіями. Деталі знає Богдан Бур'яненко. Нові трамвайні переїзди – немов пироги. Вони складаються з багатьох шарів з різноманітною начинкою. Найнижчий – на глибині більше метра. Основа пирога – геотекстиль. Це спеціальне полотно, яке захищатиме переїзд від вологи, а також коріння рослин. Зверху нього буде ще кілька шарів, зокрема пісок, щебінь, а також полімерна сітка. Після того, як утрамбований ґрунт накрили білим волокном, насипають шар піщаної суміші. Її рівномірно розподіляють по основі. Вирівнюватися, утрамбовуватися, вібрируватися, а потім будуть пліти ложитися. Ну зараз ми робимо, готуємо котлован цей. Пиріг трамвайного переїзду готують за польським рецептом. Над такою стравою працюють цілодобово і без вихідних. Коли закінчать, він буде зручний і для автівок, і для колійного транспорту. По-перше, це більш шумна конструкція, а по-друге, що ця конструкція буде працювати дуже тривалий час.
гарантія експлуатації десь до 30 років без ремонту. В літу монолітний блок вставляється рельса, заливається спеціальним компаундом. При спеціальній температурі вона повинна вистояти на стоянці. Нині один переїзд на вулиці Автозаводській уже відкрили на розі з Пріорською. Тепер перетнути колії можна значно комфортніше. Роботи на перетині з вулиці Луговою завершать на початку грудня. Тоді ж відновлять рух трамваїв. Нині замість електротранспорту їздять автобуси. На цей рік було виділено 12 мільйонів гривень, і ми в ці гроші відділимо два переїзди. Это абсолютно новая технология, европейские стандарты. На следующий год у нас в планах сделать 18 переездов. Тоже два будет еще на Оболоне. Это Автозаводская Полярная и площадь Шевченко. Загалом у столиці 56 трамвайних переїздів. До 2019-го планують реконструювати усі. Ба більше, за польською технологією наступного року планують відремонтувати покриття на Дмитрівській, Глибочицькій і Кирилівській. Крім колій, там відновлять дорожнє полотно, тротуари і освітлення. Богдан Берненко, Олександр Козуб, телеканал «Київ». У Києві з'явився ще один бювет з артезіанською водою. Після шестирічного простою комплекс знову запрацював на вулиці Теремківській, пробував воду на смак та дізнавався, скільки свердловин ще планують відкрити наш Вадим Ярошенко. У меру нашому столиці спасибі велике за те, що возобновив от цю водичку, дав, щоб і дітки, і ми пили безплатно цю воду. Задоволений, звичайно задоволений. Дуже приємно, нам недалеко тут ходити, і нормально. Дуже далеко ходили по воду і привозили, привозили в бутилях. А тепер у нас рядышком. Дякую ще раз. На відновлення роботи бювету, що на вулиці Теремківській, 2, місцеві очікували цілих 6 років. 2010-го свердловину, яка тоді була на балансі однієї з академій, відключили. І от після звернення людей до мера бювет знову запрацював уже з новим устаткуванням. Глибина скважини 285 метрів. Эта скважина находится на глубине Юрского водоносного горизонта. Самая глубокая, ну, уровень воды, где, ну, который только возможно достать из глубины недр нашей земли. Бурили скважину, делали камеру, устанавливали насосное оборудование, собственно, ну и все, и подсоединяли потом вот к той альтанке, которая была. Попри початковий жовтуватий колір, вода з бювету повністю безпечна для споживання. Пройшла всі перевірки і без жодної додаткової системи очищення відповідає всім нормам та стандартам. Без жодних доочищень, чистої тари, чистої ємності для пиття. Дану воду можна використовувати для лікування, тому що вона дійсно багата на мінерали, багата на інших речовин, які корисні для організму. Воду обов'язково перед забором повинна зливати для дотримання всіх правил, вона буде безпечна. Нині місто відновлює роботу бюветів, які перебували на балансі різних організацій і з часом вийшли з експлуатації. Торік після простою запрацювали дві свердловини. У нас план 8 скважин на цей рік і 10 на наступний рік. І до 2020 року ми хочемо відновити всі от 30, які були станом на минулий рік, не працюючі скважини, і фактично вивести на всі 187 бюветів, які є в місті Києві, в робочий режим, тому що це якісна і безкоштовна вода для киян. І вже до кінця цього року у столиці запрацюють ще 5 бюветів. Вадим Ярошенко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ». Янголи на вулицях Києва. Такі скульптури планують встановити посольства країн світу. Їх розпишуть національними візерунками. Біля кожної фігурки встановлять табличку із посланням Україні від дружньої держави. Скульптури з поліефірної смоли будуть завишки 1,30 м. Автор робіт – український художник В'ячеслав Дідковський. Організаторів підтримала міська адміністрація, а свою участь у ініціативі підтвердили вже 5 країн. Наразі місця для розміщення робіт проходять процедуру узгодження з КМДА та посольствами.
І до уваги водіїв, за даними Українського гідрометцентру, сьогодні та завтра вранці очікується туман, видимість становитиме 200-500 метрів. Загалом у п'ятницю буде хмарно з проясненнями. Вдень місцями невеликий мокрий сніг, вітер 5-10 метрів за секунду. Температура вночі близько 1-3 морозу, вдень 0-2 тепла. Управління з питань надзвичайних ситуацій КМДА закликає водіїв бути обережними на дорогах міста і по змозі користуватися громадським транспортом. Ось таким був четвер. Сподіваюсь, п'ятниця принесе більше добрих новин. На цьому ставлю крапку і прощаюсь до завтра. Моє вітання усім, хто дочекався на новини зі світу спорту. Луганська «Зоря» у п'ятому турі групового раунду Ліги Європи поступилася турецькому «Фенербахче». Перший тайм за рівною боротьби не подарував глядачам голів. А друга половина зустрічі розпочалася з заміни у складі господарів. Саме Мірослав Стох, що увійшов у гру і відкрив рахунок у матчі дальнім пострілом. Це сталося на 58-й хвилині. Ну а другий гол українці пропустили від старого знайомого К'єра. Нагадаємо, він відзначився і в матчі в Одесі. У підсумку 2-0 і «Зоря» на десерт групового етапу 8 грудня прийме в Одесі «Манчестер Юнайтед». Донецький «Шахтар» також сьогодні зустрічався із представником турецького чемпіонату. Гірники на арені Львів приймали клуб «Коньяспор». Першу половину гри віце-чемпіон України виграв з рахунком 2-0. Ну, на 10-й хвилині захисник гостей Бардакчі зрізав головою м'яч у власні ворота. А на 36-й Тайсон рахунок подвоїв. У другому таймі команда Фонсеки обертів не збавила. І на 66-й Едуардо головою довів рахунок до 3-0. Ну, а остаточний рахунок встановив Бернард. Бразилієць реалізував вихід сам на сам. 4-0. І «Шахтар» виграє п'ятий поєдинок поспіль у Лізі Європи. Хокеїсти столичного клубу «Дженералс» провели, певно, найкращий матч після того, як команду очолив Олександр Сеукант. А також після початку фінансових негараздів у команді, через які клуб покинула низка гравців. У Броварах у поєдинку з одним з лідерів Криворізьким Кривбасом тричі гості вели у рахунку. Причому двічі реалізовували чисельну більшість. Але щоразу генералам вдавалося відновити рівновагу. 3-3 за такого рахунку завершився основний час гри, а потім і овертайм. А от в серії після матчевих булітів більш вправним виявився Кривбас – 2-1. Кияни після цієї зустрічі продовжують посідати четверту сходинку. Підопічні Олександра Кулікова – треті за рівності кількості очок з Донбасом. Ребята старались. Я їм благодарен за ігру, за віддачу. От і все. Ті, хто залишились, вони бились до кінця. У меня к ним претензий нет. Могли выиграть. Ну, так получилось. Орел и Решка. Мы рассчитывали на такую игру, потому что, в общем-то, подкосило у нас за последнюю неделю 5 человек. Но и хорошая была игра. Где-то в третьем периоде допустили ошибку, и Дженералс одним воспользовался. А, в общем-то, игра понравилась. Молодцы ребята, что выиграли. В общем-то, все идет своим чередом. Работаем. На цьому все. Вболівайте за українців і будьте здорові. Thank you.